для воїнів, дітей та матерів, для тих, хто захищає Україну у ті легкі і важкі часи. У нас усіх єдина мрія, щоб в Україні був лиш мир. На армію у нас надія, бо ЗСУ – це наш кумир. Я за мир у всьому світі, щоб жили щасливо діти. Кожну ніч спокійно спали, міцно татка обіймав. Ми віримо в мою Україну, що днями молимо Господа про це. Боже, поверни кожній мамі сина. Не дай мене нарешті лихо все. Свист ракет і грім снарядів. Де без цього жити в Україні, без підривів і вбивств? Моя ненька, Україна, не журись, не падай духом, краще просто посміхнись. І все ще вір, що по всій країні буде мир. Україна, рідна мати, ми про тебе будемо дбати. Допоможем нашим хлопцям перемогу здобувати. Нашу рідну Україну мати. Працею не буде прикрашати гарними знаннями і піснями. Щоб добро і мир були між нами! Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, бо я є золотом ланів. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів. Прийшла на рідну землю, була війна. Убити всіх і знищити все хоче вона. Але усі ми міцно стоїмо, бо в нас одна мета. Здобути мир, щоб наша Україна знову розцвіла. Не хочу плакати й боятись, не хочу, щоб гинули люди, не хочу в укритті ховатись. Я за мир в Україні і всюди. Життя безцінне, і ніхто не має права відібрати свободу думки і того, як жити нам і як вмирати. Але чому надумав ти за нас вирішувати, кати? Ти прикидався братом нам, та зло поборемо. Як завжди, на цій землі наступить мир, бо нас веде дорога правди. Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Озирніться ви довкола, де ще краще є земля. Буде мир і перемога, ми проженемо москаля. Україно, хай в лісах твоїх і полях безкраїх мир і єдність нехай цвітуть. Хай віра наша дає врожаї, а мрії незгоди січуть. Дивовижна наша Україна, цвітуча й мальовнича, хай буде мир віднині і до віку в нашій ненці Україні. Нехай настане мир для України. Усі співають, донька та сини. Наші молитви до Бога линуть, щоб більше не було війни. За мир, за волю і за щастя чоловіків, дітей і жінок поборемо ми з вами, браття, легких нам, друзі, перемог. Тріумфом виборений мир. Нехай шумить Карпатська річка боями загартованих сокир. Героями пишатимося вічно.